Найперша хвилинка знань від Олени Березовської буде присвячена стану вагітності. Адже ми всі переживаємо, коли ми вагітні, бо ми хочемо отримати здорову дитинку. Ми хочемо виносити цю дитинку без ускладнень, з чудовими почуттями, що не завжди буває при вагітності. Проте, шановні жінки, будь ласка, завжди пам'ятайте, що вагітність – це не є захворювання, це не є хвороба. Це всього-навсього фізіологічна. Фізичний стан розмноження, створення потомства, виношування потомства. І хоча цей стан може супроводжуватись деякими неприємними відчуттями і симптомами, наприклад, блювотою, біллю і багато іншим, насправді це не є хвороба, це не є реальний діагноз, який потребує безкінцевого втручання і лікування. Тож шануймося і носимо вагітність з радістю.